У міському будинку культури відбулася презентація унікальної виставки відомої рівнянки Олени Сергієвої. Жінка захоплюється крапковою графікою, тому свою експозицію художниця назвала «Крапкологія». Вона дещо жартівлива, тому що крапочки вже живуть окремим життям. Вони самі складаються в певні історії, вони самі хочуть, підказують мені якісь теми. Тому ідея виникла спонтанно, виникла в чоловіка, це навіть не я придумала назву. Просто я йому озвучила всі свої там прагнення, що я хотіла би там, як би я хотіла назвати, і він раптом видав, це ж крапкологія. Майстриня також додала, нещодавно перейшла на нову тематику та розпочала малювати місто Рівне, старі його вулички та пейзажі. На жаль, Рівне стає все складніше малювати, тому що, мушу зазначити, місто стає більш бруднішим, менш затишним, і знаходити якісь старовинні закуточки теж все складніше. Але я його дуже люблю і все одно буду популяризувати. На виставці побувало чимало людей, які захоплюються творчістю Олени Сергієвої. Вони поділилися своїми враженнями від побаченого. Я не можу сказати, чи виділити щось одне. Мені здається, що вони настільки цікаві вживу, вони настільки глибокі. Та мені дуже подобається серія, картини з серії «Двоє». Якусь улюблену одну її немає, тому що майже кожна мені прям до душі. Поціновувачем робіт крапкарки стала й письменниця Олена Медведєва, яка також не змогла пройти повз виставку. Майстриня високо оцінила доробки колеги по творчому цеху та поділилася своїми емоціями щодо побаченого. Ці роботи, кожна із них має серце, кожна із них має свою долю. Вони якось вселяють віру в те, що мрії не обов'язково здійснюються. І в житті треба крокувати малесенькими кроками, але вперед, крапка за крапкою. Людина варта захоплення, людина варта великої поваги і, звичайно, шанування з боку митців і з боку рівнян. Загалом художниця має у своєму багажі більше 300 робіт на різну тематику. Натхнення, каже, черпає звідусіль та бажає донести людям, аби ті помічали життя одне одного та разом складалися в нові історії. Яна Євтушок, Олег Степанюк. У ритмі подій.